Всім привіт! Зараз ми знаходимося біля садочку. Це муніципальний безкоштовний садочок, в який ходить наша середня донька. І в Бразилії розпочинається навчальний рік у лютому місяці, саме зараз перший тиждень навчання. І цим Бразилія і південноамериканські країни відрізняються від Європи, Північної Америки і так далі. Хотів сьогодні розказати трохи про систему навчання в Бразилії, тому що це наш другий рік в Бразилії, і на перший рік у нас тільки старша донька, якій зараз скоро буде 12 років. Вона вчилася у муніципальній школі. Її зарахували у 6 клас по приїзду до Бразилії, і десь через декілька місяців вона вивчила португальську мову вже на достатньому рівні, що могла спілкуватися, і всі побачили її знання. Вони трохи вищі, ніж у 6 класі, і тому їй запропонували самі вчителі здати екзамен і перевестися посеред року у 7 клас. Ми дуже були здивовані, що вони проявили таку ініціативу. До речі, оце гуава лежить. Ось бачите, всередині такий рожевий, кісточки. Запах дуже ароматний, до речі, чимось на полуницю схожий. А так ось наша старша дівчинка у муніципальній школі цілий рік навчалася, і що ми можемо сказати про цю школу? Не можна казати, звісно, про всю систему освіти Бразилії, тому що дуже багато різних локацій, і навіть в одному місті або містечку одна школа буде відрізнятися від іншої, різний педагогічний склад, вчителі, директор і так далі. Але в цілому ми можемо сказати, що сама програма, вона слабша, ніж в Америці, хоча я не вважаю, що американська освітня програма дуже сильна, але у них там дуже серйозно відносяться, наприклад, до таких навичок, як читання. Заохочення йде, щоб діти читали, додому їм дають книжки, постійно вимірюють швидкість читання, якість розуміння прочитаного. В Бразилії взагалі не так. Діти просто вчаться, і ніхто особливо не звертає увагу, хто як вчиться. Тобто ті, хто хочуть вчитися, в принципі, вони можуть отримати знання. Але багато дітей, їх треба якось спонукати, якось з ними окремо працювати. Цього ми взагалі не побачили у цій муніципальній бразильській школі. Знову ж таки, кажу про саме нашу школу, в яку ми потрапили. По місцю проживання нас туди визначили. Як саме проводять зарахування до школи, ви просто приходите в секретарія, називається, тобто секретаріат Міністерства освіти в вашому місті або містечку, подаєте всі документи по списку, на сайті у них є, пишете заяву і дитину зараховують до школи. В нашому випадку нам запропонували 2 школи на вибір, тому що приблизно вони на однаковій відстані знаходяться від нашого дому, і там були вільні місця. Ми не знали, яку саме вибрати, тому що у маленьких містах немає достатньої інформації, щоб зібрати якусь статистику. Хоча є сайти рейтингу шкіл, але саме тут у Парачі ми не змогли знайти адекватну статистику. Коли дивишся на тих самих сайтах великі міста, такі як Сан-Пауло, то там чітко можна подивитися, яка школа має випускників, з якими балами, і тобто від цього можна відштовхнутися. Розкажу деякі нюанси, які відбувалися в тій старій школі, і чому ми саме вирішили переводитися у приватну школу. По-перше, англійська мова дуже слабка, тобто це на рівні I'm a boy, I'm 12 years old. Прості фрази, базові, я не знаю, на якому це рівні. Це не той рівень, на якому ви колись зможете розмовляти англійською мовою. Якщо ви будете такими темпами в 7 класі вчити англійську мову, це просто нереально, щоб навіть ви пару речень склали. Тому англійська мова була дуже базова. Приблизно 1 місяць, здається, взагалі не було англійського вчителя у них в класі. Тобто, самі розумієте, яке навчання. Потім ситуація, наприклад, пішов дощ, вчитель не приїхав до школи. Діти питають, а де вчитель? Та дощ, він не приїхав. І їх просто відпускають, і вони гуляють у внутрішньому дворику школи. Грають в волейбол там, або просто сидять на гойдалках. На території школи перебувають, звісно. Ми не переживаємо за їхню безпеку. Але все-таки, ми ж в школу дитину віддали, думаємо, що вона там чомусь навчається. А вона каже, у нас сьогодні одного вчителя не було, другого. Ми просто сиділи, можна було мене забрати ще о 10-й годині, наприклад. Ми потім їй сказали, щоб вона в таких випадках нам телефонувала, і ми будемо її забрати. Але це просто несерйозне відношення до навчального процесу. Ще був випадок, коли 4 місяці не було вчителя португальської мови у них.
І я так розумію, що зарплати дуже низькі у вчителів, і тому вони просто не можуть знайти персонал. Бо інакше я не можу пояснити, як може бути таке, що в Бразилії не можуть 4 місяці знайти вчителя португальської мови. Це ж не китайська мова, це якась там дуже супер рідкісний предмет якийсь. Тобто це просто саме базове, найголовніше, що потрібно дітям вивчити рідну мову, так, португальську в даному випадку. Ну, чомусь у них не було цього вчителя, і потім, коли нарешті вони знайшли португальського вчителя, йому треба було закрити довгий період, поки не було цього предмету в школі, і вона їм дала завдання зняти фільм, хорор-фільм. Я не зрозумів, тобто, як це стосується португальської мови. То це такий у нас буде проєкт за семестр. Ну, вона сказала їм. І діти зняли якийсь фільм, що там сюжет був, здається, що дівчинка була в шкільному туалеті і знайшла розчіску, вона розчесалася і перетворилася на іншу дівчинку, і налякалася, що в неї змінилася зовнішність, щось таке. Ну, що діти можуть придумати там в 11-12 років хорор-фільм? І навіщо їм це придумувати? Ну, взагалі не зрозуміло. І оцю роботу, це ж творча робота, так? Я вважаю, що якщо вони вже щось зробили, то це супер. А вона оцінила цю роботу на якісь не дуже високі бали, ну, наприклад, 60 зі 100, тому що вона сказала, що це недостатньо страшний фільм. Ну, у нас не було слів, коли ми це почули. Чесно, ми на ці оцінки взагалі не вважаємо, що це щось важливе, але коли йде така несправедливість, то це просто неприємно. Ми не стали там нічого розбиратися, звісно, там скандалити через те, що вона отримала якусь оцінку не таку. Ну, це, по-моєму, максимально тупо. В цілому, дитині неприємно, вона старалася, вона ходила на всі заняття, у них не було вчителя, вона вивчила португальську мову без португальського вчителя, просто завдяки тому, що діти взагалі вони комунікабельні, і вона дуже активно приймала участь у житті школи і завдяки своїм зусиллям вивчила мову. Були вчителі, які дуже підтримували, дуже допомагали, але це конкретні вчителі, так, а інші вчителі просто ходять на роботу і взагалі не дуже сильно поглинаються у проблеми учнів. В принципі, мабуть, так скрізь, що є тільки якийсь процент дійсно класних вчителів. Я розумію, що це безкоштовна школа, і спасибі на тому. Ми не хочемо сильно критикувати. Це був наш досвід, і ми після цього вирішили все-таки спробувати знайти платну школу і подивитися, наскільки це буде відрізнятися. Отже, ми почали шукати інформацію. Знову таке маленьке містечко. Тут є 4, здається, приватні школи, які підходять і за віком, тому що є ще садочки, тобто або elementary schools, теж для молодших класів. Почали ми шукати інформацію про приватні школи. Відгуків мало, тому що учнів мало. Це зазвичай маленькі школи, місто має 40 тисяч населення і 4 приватні школи. Самі розумієте, що там буде учнів не дуже багато, може там по 15 учнів на кожний клас. Важко знайти інформацію, але потім ми знайшли інший варіант. Ми просто поспілкувалися зі знайомими бразильцями, з сусідами, питали їхню точку зору, можливо, вони знають якихось знайомих або ще людей, які водять дітей у приватні школи. Ми почули майже від усіх знайомих, що 2 школи, вони дуже сильно виділяються тут у Парачі, але в них може бути важко потрапити, тобто треба узнавати деталі. І дійсно одна школа взагалі нам навіть не відповіла, ми туди приїжджали, але там було якесь свято, ми не знали про це. Так і ми не поспілкувалися ні з ким з цією школою, а коли ти на сайті заповнюєш заявку, то просто пише «очікуйте», і час очікування може бути будь-яким, ми можемо не відповісти, тобто купа таких дисклеймерів. І ми щось не зрозуміли, чому такий підхід, невже там справді така черга стоїть в ту школу, і ми вирішили піти в інші школи, проконсультувалися в 3 інших школах. Нас прийняли, нам провели екскурсії, поспілкувалися з нами. Перша школа називається Вальдорфська система. Там такий простір, ніби в лісі, з дерева все зроблене, прикольні павільйончики, гральні майданчики. Але відношення таке, що нібито хто ви такі, що ви тут забули. Сказали, що нашу дитину треба брати в 5 клас, тому що вона не знає португальську, хоча вона знає португальську. Дуже дивно вони спілкувалися. Не сказали нам, яка ціна за навчання, не сказали нам ще деякі деталі, які ми там питали. Тобто ми зрозуміли, що це просто не наш формат, і ми розвернулися, пішли в інші 2 школи.
І в тих двох школах нам, в принципі, все сподобалося, але одна мала кращі відгуки. Наші 3 знайомі сім'ї ходять туди діти. Це бразильці, вони там давно, у них є окремо ще садочок. І якщо, наприклад, одна у них ходить в садочок, а інша в середню школу, то вони мають ще там знижку. Навчання коштує $300 за дитину, а друга платить, можливо, 250 або 220. Приємне було спілкування дуже. Персонал говорить англійською мовою. Ніхто не кривився, коли нас бачив. Потім ми вибрали оцю школу, в яку в результаті пішла Олівія. Зараз вона навчається там вже тиждень. Я хочу обов'язково потім у неї також взяти окреме інтерв'ю, щоб вона розказала з точки зору підлітка, дитини, так, як вона відчуває себе в колективі, в старій школі, в муніципальній і в приватній. Я думаю, що це буде дуже цікаво дізнатися багатьом батькам. Ну і також самим дітям, які планують приїхати в Бразилію і навчатися тут. Ще хотів сказати, що знаю, що ряд експатів, які живуть тут тимчасово, вони не віддають своїх дітей до шкільної освіти Бразилії. На мою думку, важливо, якщо ви збираєтеся тут жити навіть 1, 2, 3 роки, важливо спробувати інтегрувати дитину, тому що цей час минає, у дитини, виходить, немає друзів, спілкування обмежене, мову дитина не вчить. Звісно, це не обов'язково ходити в таку офлайн-школу, можливо, це якісь онлайн-навчання, але щоб була якась португальська у дитини, щоб вона її вивчала, і таким чином вона зможе краще знайомитися з сусідами, на якісь гуртки, можливо, записати. Я думаю, що це важливо, але, звісно, тут кожен сам вибирає. Взагалі, освіта у Бразилії є обов'язковою, але це якщо ви бразилець. Тобто, якщо дитина народжена у Бразилії, то вона обов'язково має вчитися в системі освіти Бразилії, допоки ви живете у Бразилії. Але якщо у вас діти іноземці, то я не чув, щоб до когось примінялися якісь санкції з цього приводу. Тобто, по суті, люди просто живуть тут пару років, а діти продовжують вчитися в їхній країні або в якійсь іншій країні на розсуд батьків. А зараз не хочу сильно багато говорити про нову школу, тому що ми лише там 4 дні вчимося. І перші враження дуже хороші. Оплата йде $300. Коли ти спочатку приходиш і питаєш, скільки буде коштувати навчання, то показують якісь незрозумілі схеми розбиття платежів на 13, окремо платити за підручники, окремо за навчання. Ще є форма, за яку треба заплатити. Тобто ще, можливо, за автобус, якщо там є автобусу, в нашій школі немає. А, до речі, в муніципальній школі є безкоштовний автобус. Це дуже було зручно. Нам забирають в 6 ранку і повертають, наприклад, о 12 дня. Це дуже добре, що у них є автобуси. Але в цій школі зараз доводиться возити дитину до школи і забирати. Це зовсім незручно, тому що ще є 2 дітей у нас, і робота, і багато інших справ, які треба вирішувати впродовж дня. Діти дуже гарно приймали і в муніципальній, і в цій школі, але рівень дітей, рівень освіти, рівень культури, скажімо так, відрізняється. Тобто більш інтелігентні діти вчаться в середньому у приватній школі. Видно, що вони дійсно стараються, хочуть отримати ці знання. І вчителям приємніше працювати з такими дітьми, і іншим дітям, таким як наша донька, вона дуже тягнеться до знань. Їй значно краще знаходитися в такому колективі, в якому вона має таких людей, які серйозно відносяться до процесу навчання, не відволікають, не смикають один одного, не кидаються папірцями посеред уроку. Ну і в муніципальній школі там 30 дітей в класі, маленькі класи, там немає жодного якогось роздаточного матеріалу, немає якихось красивих на стінах плакатів, я не знаю, там по хімії, по фізиці, ще по чомусь. Тобто все дуже базово, і немає кондиціонерів, може бути дуже спекотно. В Бразилії, як ви розумієте, і вентилятор у них був, він поламався, і потім його декілька місяців ніхто не міг полагодити. Але також є плюси для тих людей, які не мають, не знаю, там, школа може коштувати в Бразилії, можливо, від $150 до $1000 на місяць. І це доволі великі гроші, навіть 150, навіть $100 це. Для багатьох людей просто немає такого бюджету, особливо коли вони приїхали, ще не мають роботи. Я все це прекрасно розумію, що це не халява, і для бразильців це не халява. І тому вони, можливо, і хотіли б вчитися у приватній школі, але просто не можуть собі багато хто цього дозволити. Тому, в принципі, добре, що є така школа безкоштовна, в якій, я ж кажу, є безкоштовний автобус, в якій є безкоштовні обіди, сніданки, тобто там годують,
за ними приглядають, вони там в безпеці. І якщо ви підписали, що дитина може самостійно добиратися в школу зі школи, тобто їй дозволяють тоді виходити, і вона сама сідає на автобус, або пішки діти йдуть, або на велосипедах багато хто тут їздить. І вже з такого віку, в принципі, з 10 років багато хто так робить. З приводу садочку, поки що також маємо декілька днів лише в садочку, сильно багато не можу розказати. Запис так само, приходите в секретаріат Міністерства освіти. В нашому містечку це знаходиться у будівлі автовокзалу, на другому поверсі, там багато офісів різних державних структур і муніципальних. І там просто заповнюєте анкету, даєте якісь паспортні дані. Якщо у вас є якийсь статус у Бразилії, як у нас був ВНЖ, потім ПМЖ, то ви спокійно можете навчати своїх дітей у цій системі. Звісно, якщо ви туристи, то вас, мабуть, не візьмуть туди. Тобто це потрібно або біженство оформлювати, про біженство було відео у мене, або ще якісь статуси мати. Садочок, в який ми ходимо, він з 8 до 12 дня, але є садочки на повний день. Тобто, коли ви подаєте документи, ви маєте вибрати, що саме вам потрібно. І в садочку діти не сплять, їх там годують. Якщо це на повний день, то декілька разів годують. Харчування ви можете вибирати, якщо у вас є якісь алергії, або ви вегетаріанці, вегани, то це не проблема. Тобто вони підлаштовують харчування таке, яке потрібно вашій дитині. Це прикольно, вони дуже відповідально до цього ставляться. Також в школах і садочках Бразилії дуже часто є форма шкільна, яка є обов'язковою. В безкоштовних школах дають форму безкоштовно, а в платних треба її купляти. Форма може коштувати, наприклад, футболка $12, штани 15. Отже, дошкільна освіта у Бразилії називається Educação Infantil. Вона ділиться на дві частини. Перша є необов'язковою для дітей від 0 до 3 років. Друга частина pre-школа є обов'язковою в 4-5 років. Всі діти по закону мають вчитися у навчальному закладі. Загалом обов'язковість освіти в Бразилії контролюється державою з 4 до 17 років, і формально, якщо ваші діти не будуть вчитися у школі, то до вас можуть виникнути питання. Право на освіту в Бразилії гарантується дітям незалежно від їхнього громадянства і міграційного статусу. І тому, якщо дитина проживає в країні, їй 4-17 років, а то ці правила стосуються її. Інша справа, що, як я вже казав, для іноземців іноді легше трохи обходити цю систему, особливо якщо родина не постійно проживає в Бразилії, іноді виїжджає з країни, то можна, як правило, домовитися про це все індивідуально або взагалі не світитися в системі. Хоча, якщо ви будете в системі СУС, якщо ви будете ходити до лікаря, то у вас можуть періодично виникати ці питання до вас. У нас дитині 3 роки, і ми ходимо зараз на загальних умовах в муніципальний садочок. Запис туди відкривається перед початком навчального року, десь у грудні, і потрібно не пропустити цей момент, тому що групи швидко наповнюються. Саме у нас тут в Парачі дуже багато малих дітей такого віку, як Лана, наша друга донечка. І тому наявність місць не гарантується. Коли ми записувалися день в день, перший день тільки відкрився запис, і ми онлайн записувалися, після нас залишалося лише одне місце в тому садочку, в який ми записалися. Як я сказав, навчальний шкільний рік починається у лютому, іноді на початку березня, тому що у лютому також є карнавал, і деякі бразильські школи чекають кінця карнавалу і тоді лише починають вчитися. Є зимові канікули, які у липні приблизно тривають 2-4 тижні, і якраз на ці канікули багато батьків планують якісь подорожі. І найтриваліші літні канікули, вони йдуть з середини або кінця грудня до початку лютого або до кінця лютого, в залежності від регіону і школи. У школах Бразилії є обов'язкова кількість шкільних днів, які не можна пропустити. На практиці багато дітей залишаються на повторне навчання на другий рік, як у нас кажуть. Таким чином, в одному класі можуть вчитися діти, яким 11, 12, 13, 14 і до 16 років. Це не жарт, реально дітей по декілька разів залишають в одному класі, і це навіть стосується приватних шкіл. Я вже не кажу про муніципальні школи. Там є просто такі сім'ї, які не сильно займаються дітками.
вони зобов'язані водити дітей до школи, тому діти ходять туди. До речі, також було дуже цікаве інтерв'ю у нас із Наталу. Анна давала одне з перших інтерв'ю на каналі, і вона там розповідала, що деякі родини реально вводять дітей до школи, щоб вони там поїли, тому що в родині може бути дуже багато дітей, а фінансова ситуація доволі скрутна, і те, що діти можуть двічі безкоштовно поїсти в школі, це велика допомога для бюджету малозабезпеченої сім'ї. Фундаментальна основна освіта триває вона 9 років. Це початкова школа, перші 5 класів, потім середня школа, 6, 7, 8, 9 клас. І 9 клас – це закінчення фундаментальної школи. І далі починається Ensino Medio, 3 роки навчання. І там не рахується як 10, 11, 12 клас, рахується Ensino Medio перший рік, другий рік і третій рік. І фактично після 9 класу ще є 3 роки навчання. Вона є потрібною для вступу в університет. Для дітей, які після 9 класу хочуть вже отримати професійну якусь освіту, якусь засвоювати професію, інформатика, механіка, туризм, бухгалтерія, будь-що, то вони можуть поступити при федеральних інститутах. Дуже часто є Ensino Medio Integrado. Це старші класи, які інтегровані в освіту профільну, в залежності від тієї спеціальності, яку вибирає дитина. Якщо взяти всі роки, то тривалість навчання йде до 17-18 років. Після того ви отримаєте повний середній атестат, і ви можете подавати тоді вже далі заявку в університет, якщо ви плануєте подальше навчання. Основна мова навчання у Бразилії – португальська, англійська, іспанська та інші іноземні мови дуже часто викладаються, але на базовому або середньому рівні, якщо тільки це не якась школа з поглибленим навчанням, або приватні школи дуже часто наймають вчителів або native speakerів. Наприклад, в нашій школі декілька років працював британський вчитель, як прямо з Британії, жив в Парачі і викладав англійську мову. Зараз у них вчитель бразилець, але він також ідеально знає англійську мову. І один з завучів з нами спілкувався, він декілька років жив в Ірландії, також чудово володіє англійською мовою. Звичайно, що в вашій школі все може бути по-іншому. Також з приводу дистанційного навчання я говорив про те, що можна це розглянути як варіант для експатів, але якщо говорити про дітей-бразильців, то вони поки що повинні вчитися саме на очній формі. Так і не прийняли закон в Бразилії про дистанційне навчання, і до сих пір не можна вчитися у домашній школі, офіційно не можна цього робити, і основний формат навчання має бути очним. У нас дитина навчалася декілька років на дистанційному, і нам це дуже підходило, в своєму ритмі вчишся. Програма молодших класів дуже легка, особливо якщо в сім'ї одна дитина, якщо ми працюємо вдома, то нам це було дуже зручно, не витрачаємо час на поїздки до школи, і дитина має вільний час для того, щоб швидко освоювати програму, відвідувати багато також гуртків, спілкуватися з дітками, які мають спільні інтереси з нею, танці, музика, малювання і так далі. Але це все дуже індивідуально, я розумію. Шкода, що Бразилія не дозволяє такий формат навчання на офіційному рівні поки що. І я думаю, що рано чи пізно вони вирішать це питання. Щоправда, я ж кажу, я знаю експатів, які вчаться у своїх школах, в своїх країнах. Ніхто до них додому не приходить, дітей не забирає, не кошмарить їх ніякі служби. Діти іноземців мають привілеї в цьому плані. З приводу також додаткових активностей у муніципальній школі пару разів на рік вони організовували екскурсії і були конкурси, класи між собою змагалися. Він міг стосуватися програми навчання або, можливо, це якась самодіяльність. І якщо клас вигравав конкурс, то він мав додаткову поїздку на автобусі, їздили з вчителями на пляж, проводили там півдня. І другий раз вони виїжджали на Парачі Мірім. Якраз минуле відео було про цей пляж. В 30 хвилинах їзди від Парачі сідали на катери. На катері їх везли на пляж, з якого піднімається стежка на Пау-ді-Сукар, цукрова голова. Це дуже відомий оглядовий майданчик біля Парачі з видом на дуже красиві фьорди. Якісь програми такі для дітей, вони існують, але у приватних школах більш
часто діти кудись виїжджають разом і мають якісь цікаві конкурси і досвід поїздок. Останнє хотів ще розказати, як потрапити до університету в Бразилії. Дуже коротко, тому що такого досвіду у нас нема, але наперед ми також вивчаємо цю інформацію. Отже, вища освіта в Бразилії є доступною і у державних, і у приватних вишах. Основні форми вступу потрібно здати національний іспит, щось по типу ЗНО в Україні, називається НМ у Бразилії. І також є університетські іспити, які називаються вестибуляр. І система СІСу дозволяє подавати заявки онлайн. Тобто, виходячи з того, які у вас НМ бали, ви приблизно можете розуміти, в який виш ви можете поступати, і подаєте свою заявку, і там на конкурсній основі ви далі потрапляєте в той університет або не потрапляєте. Також від бразильців я дізнався, що найкращими є державні університети, в яких навчання йде безкоштовним, але бюджетні місця дуже обмежені. Як ви самі розумієте, в топ-університетах вчитися важко, конкуренція висока, і вступити туди може бути дуже просто, навіть якщо у вас хороші бали по НМ. Або вступні іспити ви добре склали. І також для дітей-іноземців, які переїжджають, наприклад, підлітки, так і через рік збираються вступати у виш, є обмеження, тому що екзамени складаються португальською мовою, навчання також португальською мовою. Дуже рідко, коли є англійська мова, як мова навчання в бразильських вузах. Якщо говорити про топові університети Бразилії, то найкращими є Універсидade de São Paulo, USP називається, найкращий університет країни, один з найкращих в Латинській Америці, і він має величезні кампуси, наукові ресурси, дуже сильні програми по більшості наукових напрямів, і також є сильні університети в місті Кампінас, в Ріо-де-Жанейро, Federal University of Santa Catarina є. Це головний університет в штаті Санта-Катаріна, Флоріанополісі. Говорю про такі популярні локації, де живуть доволі багато українців. Якщо казати про Курітібу, найбільш українське місто Південної Америки, то там є також пару університетів дуже хороших, і студентська спільнота, культурне життя, все там на високому рівні, трохи нижче по академічним можливостям, ніж Сан-Пауло, але на рівні Флоріанополіса і Ріо-де-Жанейро. Пишіть, які є запитання, я їх задам також доньці своїй під час інтерв'ю з нею. Трохи пізніше, можливо, ми через місяць зробимо таку розмову з нею, щоб вона більше зсередини розповіла, як вона відчуває себе в цій системі освіти Бразилії. І порівняно з тими країнами, де вона також навчалася, а саме це Україна і Сполучені Штати. Бажаю всього найкращого, підписуйтесь на канал, дякую за підтримки, вподобайки, щасливо!